Світле свято Різдва Христового, воно об'єднує чи роз'єднує? Чому довкола одного свята стільки дискусій? Та як правильно 25 грудня, 7 січня, як правильно та релігійно вірно святкувати, зрештою, з ким Україна? З цілим світом чи далі з руським міром? Про це говоримо сьогодні. Доброго вечора. Це народне толк-шоу в ефірі телеканалу НТА «5», а також в соцмережах. Дивіться нас, коментуйте, поширюйте, пишіть свої думки з приводу тієї теми, на яку сьогодні говоримо. Але перед тим, як перейти до обговорення теми Різдва, маємо ще одну топ-тему. Вона політична. Львівщина ось уже кілька годин залишається без очільника. Президент України Володимир Зеленський звільнив керівників одразу двох областей – це Львівської та Закарпатської. Львівською керував, як відомо, Маркіян Мальський. Півроку на цій посаді він був. Чому? В своїй промові гарант сказав, що ці області не показали результатів. Яких результатів чекали в Києві від Львова? Про це говоримо в нашій студії. Микола Бучин, політолог. Добрий вечір, пане Микола. Добрий вечір. Перед тим, як перейдемо до нашого обговорення, відреагував і сам Маркіян Мальський на те, що він вже більше не очолює Львівщину. Зараз його цитату можемо послухати з соціальних мереж, а потім продовжимо. З командою професіоналів у Києві та Львові, з якими ми встигли спрацюватись, неохоче розставатись. Бажаю вам всеможливих успіхів на благо України. Однак душа моя по-справжньому лежить до іншого. Та й вдалося реалізувати чимало задуманого та дати старт багатьом новим процесам, які, вірю, вже скоро реалізуються. Хочу найперше подякувати президенту України та його команді за довіру, яку мені висловили. Взятий темп реформ, враховуючи усі складності на шляху, перелом системи є впевненим та рішучим. Досвід, отриманий на посаді, виявився насправді незабутнім. Цей час запам'ятається назавжди. Про перелом якої системи йдеться, вочевидь, дізнаємося в майбутньому, цю тему ще будуть обговорити. Зараз короткий аналіз того, що відбулося. Пане Миколо, чому так сталося? Сам пішов Мальський, він захотів піти, що говорить в професійному політичному середовищі, так? І яких результатів столиці чекали від Львова? Я думаю, що якщо ми будемо обговорювати, власне, ситуацію, пов'язану з відставкою очільника ЛОДА, я думаю, що ми маємо говорити, в першу чергу, про те, що, швидше за все, це є відставка позапланова. Тобто ми вже бачили доволі багато про те, що Володимир Зеленський є доволі імпульсивною людиною. Він неодноразово приймав такі спонтанні рішення, часто на нарадах, коли якась інформація подана під певним ракурсом була тою краплею, яка там заставляла його приймати рішення про звільнення людей, навіть не розібравшись в тому, насправді, наскільки ефективні є ці люди, чи навпаки, неефективні. В даному випадку, якщо ми говоримо про Львівщину, я думаю, що ми маємо говорити про те, що Володимир Зеленський очікував результатів політичних, в першу чергу. Ми прекрасно розуміємо, що Львівщина – це єдиний регіон, який на президентських виборах не був підкорений Володимиром Зеленським. І насправді це є дуже важливий момент, оскільки Львівщина – це був своєрідний бомонд, який часто диктував політичну волю, політичну моду не тільки Західній Україні, але й Україні загалом. І після того... Пане Миколо, а ви гадаєте, що Львівщина і Львів конкретно не піддалися такому озеленінню? Тоді в нас є ставленик Зеленського, який вже немає, очолював ОДА. Міський голова Львова, який досить толерантно ставився до президента у своїх висловлюваннях. Навіть коли відбувався суд, він звинувачував антикорупційні органи, ані слова не казав про Зеленського. Натомість, коли була сміттєва криза, усі камені летіли в город Петра Порошенка. Тому ви стверджуєте далі, що Львів і Львівщина не озеленилися? Ну, я думаю, що коли ми говоримо про Львівщину, ми говоримо в першу чергу про населення Львівщини, а не про політичну еліту, яка інколи випадково, інколи кон'юнктурно, інколи і не випадково є на чолі цієї області. Тобто те, що, на жаль, у нас у українській політичній еліті і в еліті Львівщини частково так само є така, знаєте, тенденція, куди вітер дує, туди і України зі львів'янин хилиться, це інше питання. Тому, відповідно, ми маємо певні перефарбування і так далі, але все-таки на президентських виборах Володимир Зеленський програв, на парламентських виборах так само не можна сказати, вже певний час пройшов, що він переміг. Відповідно, ми зараз бачимо, що рівень довіри до чинного глави держави падає. І, зокрема, ну, я не бачив, звичайно, опитувань, але я впевнений, що і на Львівщині так само цей рівень падає. І, в принципі, власне, коли ми говоримо про те, що Маркіян Мальський був очільником ЛОДА, то
Ну, на мою думку, Володимир Зеленський робив правильне рішення. Він не брав прямого представника своєї команди, політика, який буде представляти інтереси. Бо на місцях ще не сформовані ці команди. Так, але мається на увазі, так, я згоден, але мається на увазі, він шукав людину, яка зможе якимось чином переламати політичний результат і рівень підтримки львів'ян на свою користь. Цього не сталося. І я думаю, що це одна Микола, з причин. Хто наступний, якщо Мальський пішов? Чи в когось Зеленський прийшли з Києва, як думаєте? Чи, можливо, це буде перший заступник Маркіяна Мальського, який в нас вже є? Хто очолить? Я думаю, що в будь-якому випадку, коли ми говоримо про Львівщину, то це є в будь-якому випадку головний біль для Володимира Зеленського. І в будь-якому випадку він не отримає, я думаю, тих результатів і тої підтримки, яку би він хотів отримати. Ну, пане Микола, а чи можна якось корелювати між собою... Звільнено двох голів ОДА Львівської і Закарпатської областей, де перманентні проблеми на митниці. І проблема не вирішується вже за час нових. Чи можна якось ці питання звільнень і проблем на митниці корелювати? Ну, я думаю, що, напевно, 100% відповіді не дасть ніхто на це питання. Тільки, можливо, Володимир Зеленський або ті, хто йому радив звільнювати Маркіяна Мальського. Але я думаю, що, зокрема, так само і ці речі були певною... долею чи краплею, яка могла вплинути і переважити шальки Терес туди чи туди. Просто чому я питаю вас? Бо в мене тоді виникає питання в компетенції пана Зеленського, оскільки ну досить аморфними і дивними є повноваження голови ОДА у питаннях митниці. Але знаємо, що ну всі сподівалися, що щось там таки налагодиться. Знаєте, насправді, якщо ми то питання розглядаємо трошки ширше, мені здається, що для того, щоб отримати народну підтримку, зокрема і на Львівщині, має бути сформована команда, як сказав пан Олег. І та команда має бути однодумців, які себе опробували досвідом, які пройшли, там, як кажуть, Крим, Рим і Мідні Труби, і які можуть працювати в унісон. Ми розуміємо, що команда чинного глави держави формувалася трошки іншими способами, часто спонтанно, часто випадково, часто в пришвидшеному турборежимі. І зрозуміло, що зараз, ну, ми розуміємо, глава держави має дуже завищені очікування від своєї діяльності і від певного якогось там позитивного ефекту реформ. Він їх, звичайно, не отримує, тому що вони є завищені. У підсумку накладається певне падіння рейтингу, і це в підсумку дає те, що ми маємо. А також бажання показати хліба та видовищ. Зрозуміло, більше про це будуть говорити наші колеги вже у четвер. У найбільшому розмовному майданчику Західної України говорить Велике Львів, отож дивіться вже у них у шоу. Ми ж переходимо до нашої основної теми. Сьогодні говоримо про різдвяний переполох і наближається, власне, Різдво Христове. В українців у більшості виникає логічне запитання, коли святкувати. Зрештою, держава дала нам аж цілих два вихідних, і 25 грудня, і 7 січня. Якось треба вибирати, як, за якими критеріями, коли правильно будемо сьогодні говорити. І найперше хочемо зрозуміти різницю, власне, між двома календарями. Адже найбільше дискусій виникає між юліанським, григоріанським, чий вірніший, чий правильніший. Тож дивимося різницю, а далі повертаємось до обговорення. Так, насправді календарі – це те, навколо чого будемо крутитися сьогодні весь ефір, тому що от зараз глядачі наші на екрані можуть бачити, експерти, відмінності між юліанським і григоріанським календарем. Це те, зокрема, коли святкують Різдво, про високосність років і так далі. Наскільки взагалі ці календарі зараз відіграють суттєву роль і за яким все ж таки календарем святкувати Різдво повинні? Ми будемо запитувати, зокрема, в Тараса Антошевського, директора релігійної інформаційної служби України. Пане Тарасе, яка дата правильна? 25 чи 7? Коли святкувати? Коли нас, Різдво? Різдво 25 грудня. 7 числа – це не Різдво. Тому що насправді 7 числа ми маємо за сучасним григоріанським календарем 7 число, але церква, яка живе за юліанським календарем, цей день має 25 грудня. Тобто виходить, що сучасність, людство все живе за одним календарем, а церква за інакшим. А чому так? Чому церква відстає або чому людство поспішає? На це було кілька причин. Свого часу, коли впроваджувався григоріанський календар, власне, наше українське православне середовище виступило категорично проти, тому що його впроваджували римокатолики, його сприймали як ворожий, сприймалося як королівський приказний, тобто, ну, не сприйняли, так? Пізніше, фактично, питання календаря – це було питання ідентифікації, тому у нас дотепер ще вживається термін, він не є ж такий поганий, там польське різдво, українське різдво, тобто у нас було два різдва в Галичині, одне було за польським
лапках календарем, другу з українським календарем. І все би було нормально, але зараз такої проблеми немає. Ми не є між собою ворогами, ми тут якби нічого не ділимо, так? І тут виникає тільки питання, що чому ми далі маємо жити за тим календарем, який запізнюється. Це як, знаєте, як мати не користуватися сучасним годинником, а мати діда або навіть прапрадіда годинник, який запізнюється. І він нам дуже подобається, бо то прапрадіда, так? Але навіщо, як він запізнюється? Нам же що важливіше? Правильний час чи батьківська спадщина? Попри те, що от всі ми говоримо, що 25-те – це Різдво, Українська Православна Церква не настільки активно робить кроки для того, аби ми всі разом переходили на святкування 25-го. Та і зрозуміло говорять про те, що не всі віряни прийдуть до церков 25-го, більшість буде йти 7-го, або будуть продовжуватися святкування і 25-го, і 7-го. Наприклад, я з Івано-Франківщини, і там теж 7-е число прийнято святкувати Різдво. Я переконаний, що якщо, наприклад, скажуть, там приймуть рішення, що 25-го буде святкування, люди все одно будуть продовжувати святкувати 7-го, бо це традиції, від яких не так зразу можна відступати. А як правильно працювати в цьому напрямку? Дивіться, тобто, насправді, якщо подивитися от зараз реакції, як люди реагують на те, що піднялося питання календарне, часами розумію, що люди не розуміють елементарних речей. Тобто, я читав навіть в Фейсбуці такі коментарі, що Володимир Великий прийняв Різдво, за Володимира Різдво святкувалося 7 січня. Ну, це повне незнання, розумієте? Я розумію, що такими людьми, які нічого не знають, легше керувати. Тому, в принципі, в Росії це для російської церкви це добре, а для нас це ненормально є. І в першу чергу це має бути просвітлення. Тобто, я би казав для початку видрукувати календар, в якому власне церква буде за своїм церковним календарем жити. Церковний рік буде починатися 1 вересня. Так, наприклад, єврейський календар він має свої, мусульманський календар він має свої. Існує світський календар, за яким ми живемо тут на спільній території, так? Але в церковному, релігійному житті ми дотримуємося свого церковного календаря, релігійного календаря. І тому, напевно, би треба було, щоб люди побачили, насправді, якого числа в них Різдво, якого числа Успіння чи інші великі свята. І мені здається, що якщо почати спокійно пояснювати елементарні речі, то люди почнуть поступово приходити до тями і розуміти, що щось то не так. Долучаємо до нашої розмови також Михайла Кобрина, релігієзнавця, кандидата філософських наук і заступника директора Дому Франка. Доброго вечора. Доброго вечора. На вашу думку, чому Українська вже об'єднана церква не поспішає до рішучих змін? Чому говорять про те, що треба дочекатися часу, коли віряни будуть готові? Ну, так можна вічність чекати. Ми ж розуміємо, є якась прогресивна більшість і є меншість. Ну, і чекати... Я думаю, що це Православна Церква України, вона тільки рік, як фактично об'єдналася, і ми будемо святкувати річницю, коли був проголошений Томос. І вже ці питання піднімає патріарх, митрополит Епіфаній. Я думаю, що це вже є старт цієї дискусії. Я думаю, що помаленьку дійде той час, що перейдеться. Я не знаю, наскільки треба робити це вже й негайно. Ми любимо поспішних рішень. Тобто ми любимо робити все зразу дуже-дуже швидко. Я думаю, що от що сказав пан Тарас, що якщо треба перше роз'яснити людям, бо, чесно кажучи, дуже багато людей, тим більше, от я думаю, що це би було колосальне правильне завдання священникам Православної Церкви України, Української Греко-Католицької Церкви, щоб вони на своїх проповідях, щоб вони навіть, от, можливо, завтра чи, можливо, 7 січня піднімали в своїх проповідях це питання. Ну, от Василь Рудейко поруч з вами, священнослужитель, сидить. Наскільки віряни знають про різницю між 25-м і 7-м? Що запитують, коли спілкуються особисто з вами? Ой, я навіть не знаю, що сказати. Я вже з Тарасом Антошевським, ми вже як в цьому фільмі з легким паром на початку кожного грудня ходимо по ток-шоу і розповідаємо, чому в той чи інший спосіб святкують. Ну, я зі свого боку всі свої зусилля як науковець і як священник кидаю на те, щоб просто вести просвітницьку роботу. Бо справді багато людей не знають. Але останньо я щось усвідомив собі так для себе, що ми насправді не знаємо, скільки багато людей не знають. В нас немає чітких опитувань,
Насправді є вже дослідження соціологів, так, які говорять про цифри. Я не знаю, наскільки вони репрезентативні, ці дослідження є, які соціологи проводять. Але, на мою думку, було б дуже помічним, якщо б церкви греко-католицька і православна провели реальні опитування на своїх парохіях і в єпархіях щодо бажання або небажання перейти, або взагалі щодо свідомості того, що собою становить церковний календар, ми отримали би дуже цікаві Тобто наразі я правильно вас розумію, власне оця співпраця з населенням і з вірянами, вона недостатньою є, тому що є ще ті, які не розуміють різниці, які не розуміють, для чого нам це потрібно, правильно? Вона відсутня, я би сказав, навіть в наших церковних середовищах. Наскільки я можу судити про різноманіття питань, які обговорюються з проповідальниці, питання календаря є абсолютно непріоритетним. Тобто і воно також є до певної міри зрозумілим, тому що виклики перед церквами зараз стоять набагато глибші, ніж питання календаря. Це і різноманітні гендерні ідеології, які впроваджуються в нас, і різноманіття питань, пов'язаних з біоетикою, наприклад, і різноманіття питань, пов'язаних із ідентичністю. Зараз ми обговорюємо закон, який може взагалі закрити рот церквам, і не тільки церквам. Давайте поки що ніхто нікому не закрив, ми все ж таки продовжимо в темі, в контексті Різдва, бо це важливо. Дмитро Горівий, релігієзнавець, доброго вечора вам. Пане Дмитре, коли ми готувалися до цієї програми, ми читали дуже багато аналітики, та і зрозуміло, що все в голові не залишається. Я переконую, що ті люди, які не цікавляться цією темою, бо традиція каже, що треба 7-го числа йти до церкви, або традиція каже, що треба йти 25-го до церкви, вони йдуть, святкують, радіють народженню Христа і так далі. Простою мовою, в чому різниця між цими двома числами, 25 і 7, так? І ми просто розуміємо, що якщо буде перехід на календар іншої церкви, то змістяться і інші свята також. Тобто люди будуть мати ще більшу плутанину в голові, коли їм святкувати не тільки Різдво, але й інші події. Насправді всі християни, які вірять в народження Ісуса Христа, вони святкують 25-го. Просто в одних 25-те співпадає з реальним 25-го, а в інших 25-те співпадає з сучасним 7-го. От і вся різниця. Вірмен. У вірмен 6-го. Так. І якщо буде от дійсно ця зміна навіть не на Григоріанський, а на Новоюліанський, вони до 2100-го року, мені здається, не відрізняються. Тобто там буде все однаково. Якщо відбудеться зміна, то зміняться всі свята. Наприклад, покрови, які українське суспільство звикло святкувати 14 жовтня, воно буде святкуватися 1 жовтня. Тобто і всі свята, і успіння, і преображення, і зміщуються пости. І тут треба, звичайно, що проводити оту просвітницьку діяльність, попереджати людей, що так станеться. Я би хотів ще звернути увагу, коли ми говоримо, чому Православна Церква України, наприклад, неактивно займається цим питанням, тому що в Православної Церкви України наразі інші пріоритети. В неї пріоритет – це об'єднання з громадами, які зараз ще перебувають в Московському патріархі. Це частина нашої розмови, яку ми перенесемо в кінець ефіру. Ми також будемо говорити про річницю Помісної Церкви України. Іван Сварник, історик, директор Львівської обласної універсальної наукової бібліотеки. Доброго вечора вам, пане Іване. З історичної точки зору, з точки зору історії, можливо, і львів'янина, все ж таки у львів'ян Різдво 25-го чи 7-го? Тобто вони, більшість львів'ян, до якого числа схиляється? Ну, важко це пояснити, але з точки зору історика, календарна реформа 16 століття для львів'ян була періодом дуже гострої політичної боротьби. І для нас перехід на римський календар означав капітуляцію перед наступом католицизму, перед ополяченням, окатоличенням. Він означав зречення від своєї ідентичності. Ідентичності не лише релігійної, теологічної, але й ідентичності національної і мовної. Тому що українці мали дуже багато прикладів, коли окатоличення, скажімо, аристократичних родів
Вишневецьких і багатьох інших, Острозьких, і Заславських, і так далі, призвело до зникнення цих родів з українського середовища. Вони стали польськими сенаторами, польськими старостами, сановниками найвищого рангу, однак вони перестали бути українцями. І для багатьох це означало зраду того найглибшого, що є в людині. А зараз, під час того, як в нас йде війна, притримуватися тих традицій, якими притримується, власне, ворог, з яким ми воюємо, чи це не є зрада самих себе? Ну, особисто для мене стало великим переживанням, великим позитивом те, що минулого року була створена Українська помісна церква. Для мене це було історичною подією, яка залишиться на багато століть. Це те саме, що прийняття унії 1596-го для українців. Це є знакова така дуже цікава подія, яка відобразилася в багатьох долях і я думаю, в цілій нації українській. Так само і створення Української церкви як незалежної структури, незалежної від Московської церкви. Як на мене, то це є великий прорив історичний. І я сподівався, що ці процеси підуть, лавиноподібно, що це Московська патріархія розсиплеться в Україні, Київська. Бачите, в нас вже є дві думки. Ви кажете про те, що лавиною потрібно змінювати, хтось каже, не поспішати, ми будемо далі про це ще говорити. Кажу, що я так сподівався, що так буде. Історія не має такого поняття, як такі раптові зміни. Ми повернемось до того, що краще. Все ж таки, чи раптово змінювати і призвичаюватися, чи чекати поступово. Маємо на скайпі Сергія Бортника, професора Київської духовної академії Української православної церкви РПЦ. Доброго вечора, пане Сергію. Доброго дня. Я підозрюю, що ви чули уривок нашої розмови, отож, думки, як львів'ян і як українців, зрештою, які в нашій студії розділилися, одні кажуть не поспішати, інші кажуть чим швидше. А ви, підозрюю, притримуєтесь думки, що варто залишати все так, як є, і святкувати усталено 7 січня. Поясніть, чому і як гадаєте, чи саме зараз не є той час, коли варто відходити від руського міру і переходити на новий лад і триматися ближче до Європи, зрештою, святкувати разом із більшістю всього світу. Дякую за запрошення взяти участь, перш за все. Я вважаю, що те, що я, на жаль, не з самого початку слухаю передачу, але я вважаю, що мотивація робити щось на противагу Росії – це досить дивна мотивація. Я вважаю, треба робити те, що корисно для українців, перш за все. І тому робити спротив руському миру таким чином, я думаю, дуже дивно. А від'єднатися від Росії в церковному плані, в плані традицій, які нас об'єднують, це не є добре для українців? Чому? Поясніть, будь ласка, свою думку. Я вважаю, що для українців корисно бути в єдності українцям з українцем, а не з ким-небудь, все рівно з ким, аби не з Росією. Тобто, але ж українці можуть бути єдиними, якщо вони будуть святкувати 25-го числа. Але я хотів би сказати, по суті, перш за все, відомо, що є два календарі в православній церкві загалом світу. Новоюліанський і Юліанський. І, відповідно, якщо православна церква України все ж таки перейде на новий календар, який фактично збігається протягом кількох століть з григоріанським календарем, але, формально кажучи, іншим, це, я вважаю, що не буде якась догматична катастрофа. Вважати, що новий календар – це католицький календар, все ж таки, я вважаю, неправильно. Тобто він свідомо був розроблений для православних, відомим сербом. От, і вважати, що є православне Різдво, а є католицьке – неправильно. Але з іншої сторони, ми знаємо, що православна церква існує по принципу помісних церков, і ряд церков не прийняли цей новий календар до цього часу. І, зокрема, це Руська церква, яку ви згадували, Єрусалимська церква, Сербська церква, Грузинська церква. І зараз, до речі, повернулася Польська церква, зовсім недавно офіційно були
новини про те, що вони вирішили офіційно повернутися на старий стиль. Тобто, з однієї сторони, є ряд церков, які дотримуються одного календаря, є ряд церков, які дотримуються іншого календаря, і вони живуть між собою. Але якщо говорити у відсотковому співвідношенні, якщо я не помиляюся, то 75% вірян все ж таки притримуються святкування 25 грудня, і лише там 25% притримуються святкування 7 січня. Зрештою, переважає бажання святкувати разом 25 грудня. Я вважаю, що рахувати вірян – це досить таке спірне питання, тому що, якщо, наприклад, за даними Всесвітньої Ради Церков, Руська Церква має 150 мільйонів віруючих. Тобто, я не хочу в це зараз заглиблюватися, але це питання кількості віруючих дуже спірне, його краще не піднімати. От, хотів я сказати по суті наступне. Перехід на новий юліанський календар був в основному в 1920-х роках. Це стосується Греції, це стосується Румунії, більшості церков помісних Східної Європи. І лише болгарська церква перейшла на цей календар в 60-х роках. Тобто це перехід був більш-менш в один час. Це перехід був в умовах нестабільності тоді. І церкви, які знаходились на той час на території Радянського Союзу, або під впливом Радянського Союзу, цього не зробили. Тобто це були певні історичні обставини тоді, нестабільності. Чи говорити, чи треба нам вводити поняття стабільності чи нестабільності зараз, я не знаю. Але я вважаю, що ще є один важливий фактор, який часто забувають люди мало церковні. Справа в тому, що в богослужбовому році є поняття перехідних і неперехідних свят. Різдво Христове відноситься до неперехідних свят. І разом з ним є ряд інших неперехідних свят, зокрема, там Успіння Богородиці, Срітення і так далі. Більшість свят з 12 найбільших свят церковного року – це неперехідні. І це означає, що якщо ми хочемо перенести Різдво на 13 днів вперед, то ми автоматично усвідомлюємо, що і інші там 8 чи 9 свят ми теж перенесемо на 13 днів вперед. Ну, але проте це просто питання звички, коли святкувати. Рано чи пізно більшість людей все ж таки звикне, що йде якесь певне зміщення цих свят. Чому би ні? І безумовно, можна звикнути, я цього не заперечую. Але я хочу, щоб чітко усвідомлювало, що з точки зору церковної, це буде перенесення не одного свята, а 8 з 12 великих свят року. Тобто, якщо віряни на це готові, будь ласка, переходьте. Я особисто догматичний перепон для цього не бачу. Тобто основне слово повинно бути за вірянами, не за церквою, так? Ще раз, будь ласка. Основне слово повинно бути за вірянами, не за церквою, правильно? Ну, я не розрізняю, що таке віряни і церква. Я вважаю, що віряни – це і є церква. Пане Сергію, власне, до чого йдуть віряни, можемо запитати також митрополита Дмитрія, митрополита Львівського і Сокальського, голови Інституту церковної історії. Доєднався він до нашого ефіру. Доброго вечора вам. Різні думки маємо в суспільстві, різні думки маємо в цій студії. Зокрема, чули ще альтернативну думку скайпом. Власне, ви теж почули, що говорять нам гості з столиці. Що віряни кажуть? Тобто для них зручніше святкувати котрого? 7 чи 25? Як вони будуть ставитись до того, якщо інші свята також змістяться дещо в датах? Христос рождається. Я щойно повернувся з катедри Успіння Божої Матері Римо-католицької церкви, і там вже привітав християн всіх нас з Різдвом Христовим. І наголошую на тому, що ні католикам, ні православним ніщо не заважає святкувати Різдво так, як ми його святкуємо. Власне, ми вже давно живемо у Різдві, тому що все, що нас тут оточує, навіть зараз в цій студії, це вже Різдво. Друге, що кажуть віряни? По-перше, ви повинні знати, церква і віряни – це одне й те саме. Церква – це не я, архієрей, не священники. Церква – це всі ми разом. І я знаю, що кажуть віряни. Тобто вірян можна було б так, знаєте, поділити, ну, не хотілося б, але такий факт є,
на тих, які відвідують храми, які ходять щонеділі до храму, щосвята, і тих, які не відвідують храму, але Різдво святкуємо всіми разом. Але якого числа, питання? Так, так ось, ті віряни у відсотковому відношенні, які ходять до храму православної церкви, я не хотів би поділити там на різні конфесії, там, вони кажуть, що ще не на часі переносити Різдво з 7 січня на 25. І більшість таких вірян, особливо вона спостерігається по селах, на парафіях, сталих парафіях, де відвідується все-таки більше церква в селі, аніж у місті, містянами. Все-таки вони стоять на тому, щоб Різдво залишилося 7 січня. Але вони стоять на цьому, тому що вони звикли, чи тому, що їх, їм не донесли, що може бути інакше? Вони звикли. І їм не донесли. Цим треба... Вірніше, за останні роки не доносили. Тому що тема переносу Різдва, вона вже стоїть багато років. 15-го року вона дискусійна. Так, так, десь так в дискусію вступила 15-го року. Але давайте ми все-таки будемо завжди чути один одного і робити все, щоб цей перехід, якщо він коли-небудь відбудеться, щоб він був неболісний. Тому що тема календаря в Україні завжди є і залишається, на жаль, болісною темою. Тому що багато хто себе з календарем асоціює з 7 січнем, як православний християнин, як християнин, який сповідує східний обряд, ось східного віросповідання, і це вже 7 січня. Принаймні, ось я спілкувався в неділю з своїми парафіянами у Святопокровському соборі на Грушевського 2 у місті Львові, і вони, знаєте, кожний висловлював таку думку: 7 січня – це означає православне Різдво. Все. Якщо ми святкуємо його в іншу дату, значить це вже не православне Різдво. І тому церква наша, тому що великі сподівання від нової церкви, православної церкви України, це питання порушила і одночасно вивчає це питання. Ми не проти, але кажемо не на часі. І на цьому, щоб ви розуміли, є певні моменти. Тут я вже, коли зайшов в студію, я чув, що дискусія така, не повертатись, не озиратися на Москву, мушу, і так далі. Трішечки, просіп вас, так, вас перебити, але так, скайпом нас чекає Сергій Бортник. Хочу долучити його до розмови, щоб вже відпускати. Так. Так? Пан Сергій, відрефлексуйте, будь ласка, бо прозвучала щойно досить цікава думка, що православним і католикам разом не пасує святкувати. І я навіть десь, готуючись до ефіру, читала такі якісь думки, ще старі архівні, про те, що католик православному не брат, православний католику також, саме тому і ніколи Різдво в нас не буде одним. Ви погоджуєтесь з таким твердженням? Чи вважаєте його, зрештою, крамольним? Це, до речі, в часи Російської імперії звучали такі також висловлювання. Чи це питання до мене? Так, так. Я людина, яка провчила 7 років в Німеччині, в основному серед протестантів. Тому я вважаю, що протестанти, католики і православні – це християни. Конфесія важлива, але те, що нас об'єднує, перш за все, це те, що ми християни, віримо в Христа. І питання календаря все ж таки другорядне. Це не догматичне питання. Але з іншої сторони, я хотів би нагадати проблему старостатів, які є в Румунії, в Болгарії, в Греції, в інших країнах, там, де прийняли новий стиль, то найбільш консервативні православні християни, а вони є і у нас в Україні, і в інших країнах, вони дуже не готові приймати реформи, зокрема церковну реформу. Я думаю, що, зважаючи на це, треба не поспішати. От я один з таких моментів хотів би провести. От вважається, що Україна – це переважно православна країна. От. Але з іншої сторони, я недавно був в Польщі, в переважно католицькій країні, недавно був в Румунії, в переважно
православній країні. В них нормативним є те, що діти в школах вивчають основу віри своєї конфесії, і це дає їм змогу знати основу віри, і відповідно це можливість також впливати на або готувати їх до подібних змін. На жаль, в Україні таке викладання досить невелике, загалом говорити про все. І це один з тих факторів, які не допомагають у змін, тому що вони якось не отримують достатньо нових знань про основу своєї віри. Я думаю, що це один з таких факторів, який теж треба мати на увазі. Тобто відкрити можна бути до проблеми, але щоб її вирішити продуктивно і безконфліктно, треба все ж таки, щоб церква і світські люди з церкви, да, освічені люди, могли б мати вплив і доступ до широкого загалу, а не тільки якісь люди, які асоціюються з церквою, але часто більш консервативні, ніж в середньому садистичні християни, православні чи католики. Зрозуміли, дякуємо. Нагадуємо нашим глядачам, що спілкувалися скайпом з Сергієм Бортником, професором Київської духовної академії Української православної церкви РПЦ. Повертаємось до наших експертів у студії. Пане Тарасе, бачила, що ви хотіли відрефлексувати на слова пана Бортника. Власне, що мені дуже сподобалася цього разу його позиція, бо часто ми з ним розходимося в поглядах, але власне, тут є такий момент, що дійсно треба готувати. Я прихильник не різких кроків, я прихильник повільного, але так, щоб не чекати, що тося зробить, нас люблять люди, які мають приймати рішення, відповідати в пасивній формі, хтось за мене то має зробити. Ні, власне, це має робитися поступово, пояснюється людям не з політичної точки зору. Я вчаю деколи тут цю тему тролю у соціальних мережах, що відриватися від руського міру. Так, це з одного боку для нас так, як декомунізація в церковній сфері необхідна, так, щоб пояснити певні речі. Так, я як історик розумію, чому календар важливим був такий, важливо, ця різниця була важлива там протягом століть. Так. Для мене момент переходу, необхідності переходу на новий стиль відбулося рівно 5 років тому, вечором 24-го числа, ні, 6 років тому, 24-го числа на Майдані, коли весь Майдан, більшість із своїх православних, зустрічав Різдво, святкував Різдво, колядував, і от, власне, тоді було відчуття, що оце наше Різдво. Я десь до того часу не був принциповим прихильником одної чи точки, чи другої точки зору. І я вважаю, що зараз важливі дуже ці повільні кроки, але вони мають відбуватися крок за кроком. І не зупинятися там, якби перед Різдвом, чи зразу після Різдва, протягом цілого року пояснювати. Зараз, насправді, дуже багато моментів, які колеги говорили, можливо, найбільш важливіші, там і формування, наприклад, для Православної церкви України, формування її внутрішнього життя, це питання, як залучення... Пане Тарасе, от, власне, я тут хочу вас зупинити, тому що, розуміємо, Українська Православна церква помісна річницю має, так, рік, молода церква, так. І ще не дуже вона стабільно стоїть на ногах, є ряд інших питань. Так. І от вже згадували в цій студії про грецьку церкву, так, коли після переходу на григоріанський календар релігійна громада в Україні розкололася. І 20%, як каже статистика, до нинішнього нового літочислення не визнають. Тобто вони залишаються прихильниками старого літочислення. Ну, так. Як зробити так, от коли ми говоримо про ці неболісні кроки, аби українська громада, зокрема ті парафії Московського патріархату, які переходять під вплив Української православної помісної церкви, щоб вони, власне, також не відчули на собі це болісно? Бачите, скажімо так, що Москва дуже активно працює. Тобто, якщо поглянути з точки зору інформаційної війни, то всі разом церкви Україні разом взяті, однозначно там десятки разів програють перед московською інформаційною пропагандою. Так? І от Москва настільки активно опрацьовувала цю тему давно, що для нас от склалася така ілюзія, що всі православні мають святкувати Різдво 7 січня. Так? Журналісти масово повторюють байку про католицьке Різдво 25 і православне Різдво. Тобто для нас... Але це ж насправді неправильно називати 25 грудня лише виключно католицьким Різдвом. Адже так, посвяткують так, і православні. Протестанти. І протестанти. Православні. Так. Тобто якщо ми говоримо, що православне це 7 січня, то значить греки не православні і так далі. Нам треба
вони розуміють, що їм не треба пояснювати. Але, власне, нашим людям треба пояснити, щоб вони не жили ілюзіями, які століттями створювалася, власне, в нас і історії, історіографія постросійська, скажімо так, і от ці певні речі. Треба працювати, просто щоденно пояснювати. І як я ще раз повторюсь, напевно, це би було добрий вихід, якщо б в церквах продавали календарі, церковні календарі для внутрішнього церковного вжитку, де би Новий рік починався 1 вересня. Тобто так, як воно є. Дмитро Горівий, доєднаємо вас також до розмови. Я от слухаю, пане Шевченко, і не зовсім погоджуюся. Чому, якщо ми зараз усвідомлюємо, що юліанський календар, він не точний, він має похибки, саме тому був впроваджений григоріанський, який є набагато точнішим, то чому ми кажемо, гей, давайте зачекаємо ще трішечки, поки всі не звикнуть, всі ще раз по 10-му разу не зрозуміють, що один не точний, інший точніший, і аж тоді будемо переходити. Ну, скільки ще потрібно чекати? Ну, є неточність. Розуміємо, що за кожним роком все буде і більше збільшуватися ця відстань між святами. Для чого це робити? Для чого ще чекати? Пан Тарас дуже важливо зазначив, що Російська Православна Церква і її філіал в Україні, вони дуже активно присутні в медіапросторі, і вони мають потужні можливості для пропаганди. І вони це використають 100%. Задайте весну 2014 року. Парламент сьомого скликання після перемоги Революції Гідності скасовує закон Ківалова-Колісніченка, який теж був поганий, теж було багато неточностей. Що робить російська пропаганда? Вона каже кримчанам і мешканцям Донбасу, вам заборонять розмовляти російською мовою, вас змусять розмовляти українською. Подіяло. Так само це подіє, якщо будуть різкі кроки зараз в календарній реформі. Я вважаю, що виходом ситуації є провадження такої церковної децентралізації. У нас в державі відбулася реформа децентралізації, і церква має так само зробити. Як сказав пан Бортник... Що це означає простими людськими словами? Церковна децентралізація. Як це буде виглядати для мене, як для прихожанки? Самі парафії, самі громади зможуть самі вирішувати, за яким календарем їм жити. В одній церкві можуть бути декілька календарних традицій. А це, наприклад, не призведе до ще більшого сум'яття? Не призведе в православній церкві. Церква на Цихові буде по одному святкувати, церква на Личаківській зовсім по-інакшому. Це нормально. В православній церкві України існує, був утворений румунський вікаріат, який живе за новоюліанським календарем. Дмитро, але що ми говоримо про те, що Різдво повинно об'єднувати, а не роз'єднувати? Об'єднання може бути в різноманітті, в плюралізмі. Нам не обов'язково вибирати або-або. Нам треба стратегія в перемовин він-він, а не він-луз. Тобто ми повинні враховувати різні настрої, і саме от в цьому плюралізмі, саме в цьому в цій різноманітності ми можемо перемогти. Тому що в нас в країні не всі говорять українською, не всі ходять до Православної Церкви України. В нас є російськомовні, в нас є угорці, в нас є румуномовні, в нас є греко-католики, римо-католики, протестанті. Ми країна релігійного, національного, мовного плюралізму. Ми можемо бути країною з таким календарним ще плюралізмом. І це буде реальним виходом ситуації. Ми будемо поступово, ті парафії, які, наприклад, вважають, що Різдво має бути чітко 7 січня, вони будуть бачити, що в їхній церкві є парафії, які мають Різдво 25 грудня. Вони будуть бачити, що це нормально, вони будуть їх сприймати як своїх, і поступово буде гармонізуватися ті стосунки, і врешті-решт зможуть інші перейти на новоюліанський календар. Маємо питання до Михайла Кобрина, але ще до вас одне питання. Ви сказали про те, що церкви Московського патріархату, вони представлені в медійному середовищі, вони там озвучують те, що хочуть озвучувати. Тобто це означає фактично, що церкви там ГКЦ, Українська помісна церква, що вони програють цьому медійному середовищі, якщо вони не надто активно представлені. Можливо, якщо би саме церкви, я говорю зараз про священнослужителів, більш активно через медіа, через інші джерела інформації доносили до людей, в чому ця різниця, чому важливо, щоб була одна дата або неважливо, то ми мали зовсім іншу ситуацію нині. Ну, зокрема, Епіфаній це робить, так? Тобто він там активний користувач соцмереж, він багато про це говорить, і з його заяви почалося обговорення наше, тому що вкотре про це згадали. Михайло Кобрин, ще одне, що в Різдва всі люблять, напевно, та це не просто ходити до церкви і колядувати, але й те, що маємо два державні свята. Маємо і 25-те, і 7-ме дні, коли українці вихідні, святкуємо. Для нас то теж якась така менталітетна річ, напевно, любимо святкувати. Якщо, для прикладу, буде прийняте рішення про перехід на 25-те, і всі зупинимося на
числі 25-го. Як тоді з вихідним 7 січня? І як це все корелювати в плані держава-церква? Бо за Конституцією вони відділені, але на практиці добре розуміємо, що одна впливає на іншу, інша впливає на ту. Ну, знаєте, якщо взяти загалом, які вихідні дні дає та чи інша держава, і, зокрема, наша держава, то бачите, не просто нашу історію. Бо в нас є традиції... У нас є вихідні на релігійні свята, зокрема на Пасху, Різдво, на Зелені свята. У нас є вихідні ще з радянського минулого, як, наприклад, 1 травня чи 8 березня. І в нас є суто такі наші вже національно-українські, як День Незалежності, День Конституції. І, зокрема, Покрови також зараз у нас є вихідним днем. Про що говорять експерти? Я бачу супер дуже гарні думки про те, що і ми маємо розуміти, що будь-яка зміна, вона має йти, по-перше, поступово. По-друге, що хтось буде приймати, хтось не буде приймати. Тому я думаю, саме стосовно питання двох вихідних, то воно буде певний час залишатися. Про церковну децентралізацію дуже гарна також, я думаю, ідея, щоб вибирали і думали, чи парафії, чи єпархії, як вони переходять, не переходять. Хоча загально найкраще було б, напевно, для всіх, коли всі разом би святкували, це було найбільше би піднесення і найбільше свято. Я думаю, що з часом маємо велику надію, що до цього дійде. Але погодьтесь якось логічніше спочатку відсвяткувати і починати новий рік робочим. А в нас цей рік не починається робочим, він не затягується дуже довго святковим. Я бачила, що отець Василь Рудейко, ви щось не погоджувалися з нашим релігієзнавцем. Зрештою, є думки священнослужителів-новаторів, що святкувати 25 грудня, а піст тримати до 7 січня. Як стосовно цього і... Ну, яка логіка у цьому є? Ну, мене дратує завжди така певна шизофренія, яка існує в нашого людства тут в Україні, які дуже часто вони будуть відстоювати, коли святкувати, але не будуть думати, що святкувати. Тобто, ну, з чим пов'язується в нас Різдво Христове? Сходити в церкву, приготувати 12 страв, це найважливіше, прибрати в хаті, наприклад, там і так далі. Але глибинно, я сумніваюся, що багато людей, і Владико дуже гарно сказав, у нас велика частина до церкви не ходить, або ходить тільки на Різдво. Тому що така є традиція в нас, йти на Різдво до церкви. Чи я вірую в Христа, який народжується, і що означає це народження Христа для мене? А народження Христа означає дуже чітку річ. Воно означає, що людина від людини недумаючої перетворюється в людину мислячу. І ми це в тропарі Різдва співаємо. Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові світло знання. І якщо ми не почнемо... Якщо ми не почнемо святкувати Різдво з інформованості, а інформованість означає, що треба сказати собі чесно, так, цей календар помилковий, так, свято Різдва позачасове, воно, ми не знаємо, коли народився Ісус Христос, треба собі чесно сказати. Але так виглядає, що двічі, бо святкуємо двічі. Він не народився 25-го, так, ми не знаємо 25-го чи 25-го. Церква прив'язала свято Різдва до зимового сонцестояння, тобто коли дні збільшуються. Але оскільки це свято з'явилося в 4 столітті, юліанський календар вже на 3 дні відставав. І тому ми святкуємо не 21-го, а 25-го, наприклад. Отче, доєднуємо до нашої розмови також київських Власне. Гостей. Андрій Юраш, директор департаменту у справах релігій та національностей Міністерства культури України, скайпом є з нами. Доброго вечора вам. Взагалі, яка позиція церкви, якщо говоримо про Міністерство культури, і що там, в столиці, думають з приводу 25 чи 7 січня? Доброго вечора, шановний Львове. Держава завжди визнає право будь-якої релігійної організації святкувати, організовувати своє
духовне, літургійне, календарне життя так, як вона вважає за потрібне. Тому в цьому сенсі можна долучатися до загальних дискусій, можна мати певні якісь уявлення, але ніхто нікому зобов'язувати, нав'язувати чи якимось чином примушувати святкувати в той чи інший день не може і ніколи не буде. І це, мабуть, базовий принцип, чим Україна гордиться, чим вона входить в світовий простір релігійних свобод. І, власне, те, що ми маємо навіть зараз у студії, я буквально 3-4 хвилини подивився цю розмову, вона переконує, що ми маємо всі можливості, і держава гарантує можливості вільного обміну будь-яких думок з цього питання. Пане Андрію, а як на вашу думку, якщо все ж таки дійде до переходу, власне, і святкування однієї дати, наприклад, 25 грудня, хто із яких мотивів найбільше чинитиме опір? Бо подейкують, що саме найнижче священнослужительство, якщо так можна сказати, бо їм це в першу чергу невигідно. У мене зворотні запитання. От ви запитуєте, що якщо хтось організує і буде забезпечений перехід на одне святкування, про які механізми ми можемо говорити? Це добровільний перехід. Ніхто нікого за жодних обставин не зобов'яже, наприклад, держава, чи будь-хто зовнішній, чи будь-яка інша релігійна організація іншу святкувати так, як би комусь там хотілося. Тобто кожна спільнота, кожна релігійна структура сама відповідальна за себе, вона сама буде думати і тому мислити в категоріях певних тоталітарних принципів, механізмів, я думаю, взагалі неправильно. Ми приречені на те, що 25 грудня і 7 січня дуже надовго залишаться в нашій традиції. А при чому ми приречені жити з цим далі? Ми зараз маємо, ви самі на початку свого слова сказали про те, що ми маємо усі ресурси, всі можливості робити свідомий вибір і переходити. То чому ми все ж таки приречені ще довгі роки жити отак між 25 і 7, а не зробити один чіткий конкретний вибір? Я не кажу на користь якого числа. А от згадайте, в нас є Новий рік 1 січня і в нас є Новий рік 14 січня. І ніхто нікого не примушує, але народ святкує, народ відзначає, бачить це частину якоїсь своєї спадщини. Щось подібне буде і тут. От сьогодні, я не знаю, чи про це говорилося, якщо говорилось, вибачайте, опубліковані дані соціологічної служби рейтинг з цього приводу. І ми бачимо, що досить різко зростає відсоток тих, хто хоче перехід на новий стиль, на нову дату. 25% від загального населення України сьогодні готові це підтримують цю ідею. Так. Підтримують. Ще буквально нещодавно було набагато менше 15%. Ця прогресія буде зберігатися. І це абсолютно логічно, і це абсолютно нормально. Андрію, але ми тут говорили про те, що для того, аби люди розуміли, чому важливо переходити на цю дату, треба їх інформувати. Це мають робити священнослужителі на місцях, це мають робити медіа. От, власне, ми зараз про це говоримо. Роль держави в цьому, якщо вона все ж таки залишається за інституцію поза церквою, та дві окремі інституції. Роль держави в цьому. В школі маємо урок там християнської етики, наприклад, є в деяких школах. Якісь, не знаю, освітні програми, які би пояснювали там достеменно, що таке релігія. Може міністерство якось ініціювати все ж таки питання того, аби людям підводити і пояснювати, що є що? І, зокрема, суть цих календарів. Я кожного року з певним задоволенням, але дуже великою відповідальністю ставлюся до цих періодів або перед Пасхою, коли якщо по-різному святкують церкви, або перед Різдвом. Це таке зростання суспільної уваги. І от зараз, знову ж таки, всі медіа, сьогодні вже, мабуть, четвертий чи п'ятий раз я говорю на цю тему, і це, власне, одна з тих форм, інформування громади. Це одна із тих можливостей обговорити всі питання. І я думаю, що сама постановка питання уже є формою впливу на ситуацію. Це є одна із форм того, чому ми бачимо цю програму. Отож. Скайпом з Києва Андрій Юриш, директор департаменту у справах релігій та національностей Міністерства культури, наш гість був. Дякуємо за те, що доєдналися до цієї розмови.
Отож, ми йдемо на невеличку рекламну паузу, а перед тим підсумуємо з того, що сказали. Так, все ж таки, експерти у більшості в нашій студії зійшлися на тому, що не варто робити різких кроків. Так, основне слово повинно бути все ж таки за релігійною громадою. І будемо далі говорити і думати, з ким нам бути, кого притримуватися і врешті, як зробити той вибір особисто для себе кожному. Вітаємо тих, хто дивиться нас у соціальних мережах. Нагадую, для вас рекламної паузи немає. Ми продовжуємо працювати наживо. Дякуємо за вашу активність. Ми провели опитування в мережі Facebook і спитали вас, а коли ж ви святкуєте Різдво, 25 грудня чи 7 січня? І ось результати опитування. Все ж таки 60% продовжують святкувати Різдво 7 січня і не готові до переходу на 25 грудня. Зараз я пропоную поспілкуватися із нашими гостями. Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, коли на ні, можете сидіти. Коли на вашій парафії все ж таки святкують Різдво? 7 січня. Як взагалі, чи були, можливо, якісь чутки і розмови, чи готові у вас на парафії люди переходити? Власне, я вам скажу, що не було таких розмов у нас ніколи, аж допоки я ось цю неділю не виголосив проповідь на цю тему. І було таке бажання віруючих почути, яка моя думка з цього приводу. Я тримався дуже лаконічно. Спочатку говорив, чому можна, потім говорив, чому не можемо зараз, не на часі. І сказав, що, напевно, ви всі хочете почути, що я думаю особисто. І я сказав, що я залишаюся з 7 січня. Звичайно, була така підтримка, я сам був дуже здивований, тому що коли я відразу після проповіді виходив з собору, це такий звичай архірея виходити і благословляти всіх присутніх на службі, я мав кілька розмов і переконався, що люди стоять на цій даті 7 січня. Дякуємо вам дуже, а ми продовжимо, повертаємось до шоу. Це «Народне толк-шоу». Повертаємося після реклами в прямому ефірі телеканалу НТА «5», а також в найпопулярніших спільнотах в соціальних мережах. Розповідаємо вам про те, коли все ж таки святкувати Різдво, яка різниця між 25 та 7 числами. І разом з експертами нашими говоримо про актуальність цієї дати, бо перед Різдвом, власне, про це. І говоримо, Тарас Матушевський, Тарасе, до реклами ми вже підвели до того, чому важливо не переходити болісно, що це може спричинити. Все ж таки, що святкуємо ніби, по суті, і два свята, але насправді одне свято просто за різними календарями, намагались пояснити це також. Ця усталена традиція людей, які святкують 7 числа. Якщо ми говоримо про історію церкви в цілому, так, скільки часу людям треба для того, аби вони призвичаїлися до певних змін в їхніх традиціях? Ну, для прикладу, там, коли переобирають президента в країні, ми там за певні 2 місяці, навіть як журналісти, привикаємо, що у нас новий уряд, чому їхні прізвища і так далі. Ця традиція, релігійне святкування, так? Тобто, ну, людей старшого віку, зрозуміло, це буде важче. Молодь, люди там 30+. Скільки часу потрібно їм в середньому для того, аби вони перейшли, якщо все ж таки вони погодяться з цією датою, аби вони за якийсь період зрозуміли, що все ж таки те число, а не інше? Я вам скажу так, почну з того, з іншого трошки. Якщо 2 роки тому мене запитували, ну, чи 2, чи 3, чи 5 років тому запитували, коли в Україні об'єднається українське православ'я, я сказав, ну, не скоро, так? Ще десь, може, 1,5 року тому я також не був, так, ну, може так, більше трошки, ніж 1,5 року, в березні 2018 року я не був таким оптимістом, так?
протягом 18 року сталося стільки. В листопаді 18 року було опитування, також ця група рейтинг робила, щодо ставлення вірян різних церков до єдиної помісної православної церкви. Тоді 56% віруючих Київського патріархату однозначно схвалили, ще скільки там відсотків скоріше схвалили, тобто в сумі виходило 2/3. Тобто можна так сказати, що супроч третині вірян Київського патріархату була створена ПЦУ, де вони мали би всі об'єднатися, так? Тобто, я думаю, що певні речі є, все-таки має бути, прийматися так, якби швидше процес. Але загалом такі речі, я би сказав, дозволяти процес там протягом 5 років, чи можливо більше, можливо менше. Тобто, ми можемо так сказати, що треба почати робити, ми побачимо, за скільки часу це вийде. Але я більш ніж впевнений, що це набагато простіше піде серед тих, хто перше буде краще знатися. Я чув інше соціологічне дослідження по Львову зроблене, і там цікавий факт показав, що чим більше люди були, тобто відсоток тих, хто є воцерковлений, тих, хто частіше ходить до церкви, це серед львів'ян, так, тих більше було прихильників прийти на єдиний календар 25 грудня. І чим менше люди ходять, тим для них байдуже. А також, наприклад, щодо молоді, я, в мене сину 16 років, я розумію, для нього взагалі немає проблеми, чому ми ще святкуємо 7 січня, якщо весь світ святкує, так називається, весь світ святкує 25 грудня. Тобто, я думаю, що для молоді буде простіше, з молоді інша проблема буде, скільки їх буде ще святкувати то Різдво. Це інша тема. Ось. Але маємо ще в нашій студії політолога, хочу ще доєднати до розмови політолога. От ми говоримо про те, що священнослужителі, отців, вони досить так обережні, говорять про переходи, різкі чи не різкі, але ми забуваємо говорити про те, що наші політики, вони теж досить обережні у своїх висловлюваннях. І дуже часто буває, коли один політик може одночасно ходити на різні служби Божі до різних церков, так, може взагалі бути православним, а ходити до протестантів. Ну, власне, я думаю, що всі ми розуміємо, що головне завдання політика – мати високі рейтинги і, відповідно, забезпечувати своє політичне майбутнє. І зрозуміло, що будь-який політик, якщо це є розумний, професійний і досвідчений політик, він завжди перед тим, як робити певні речі, він буде робити певний огляд на те, як це буде відображатися на його популярності, на його електоральній підтримці, на його рейтингах і так далі. І зрозуміло, що власне, Україна, я би сказав, це взагалі особлива держава, де такі духовно-релігійні речі, вони стають швидше не світоглядними, а інструментальними. Тобто вони стають інструментом, який дозволяє політикам або пропіаритися, або отримати перемогу, або навпаки десь використати цей інструмент проти опонентів і так далі. Це один момент. Тому зрозуміло, що якщо якомусь політикові відвідування двох церков забезпечить електоральну підтримку громад тих церков, він це буде робити. Ми це маємо чітко розуміти. Якби ж то двох, буває більше. Зрозуміло. Так само дуже важливий момент, на який би я хотів наголосити. Ну, власне, я, хоч я не професіонал в цій сфері, але як політолог хочу сказати, є така відома істина, що силоміць коханим не будеш. Тобто, насправді, це дуже важливо, щоб все-таки не було якогось централізованого адміністративного рішення про те, що ми переходимо чи не переходимо. Насправді, це має корелюватися з підтримкою громад. І це точно непростий процес. І що найважливіше, тут звучали думки про те, що насправді Росія зараз з нами веде гібридну війну, і, власне, її важливою складовою є інформаційна війна. Тому, відповідно, ми маємо чітко розуміти, що Росія будь-які речі буде намагатися використати як інструмент проти України. І можемо змоделювати ситуацію, якщо ми, наприклад, зараз різко перейдемо на новий календар, якщо, наприклад, це 100% спричинить певний супротив з боку як і певних священнослужителів, так і вірян. Тобто це буде дуже гарно обіграно Росією, як яка буде нас позиціонувати як державу, яка, скажімо, не демократична, яка не прислухається до думки своїх громадян, яка намагається, незважаючи на якісь там релігії, корені, віру і так далі, переламати всіх там фашистсько-тоталітарно і так далі. Тобто ті всі речі будуть однозначно обігрувати. Але й не переходити ми не можемо, тому я це використаю. Так, тому, власне, я погоджуюся з думками про те, що в першу чергу ми маємо робити акцент на просвітництві, на поясненні, на піднятті рівні свідомості і культури громадян. Тому що якщо буде
власне, збільшити кількість підтримки, це питання буде автоматично зникати, воно буде автоматично логічно завершуватися. І так само ми маємо чітко розуміти, що якщо ми будемо займатися просвітництвом, якщо ми будемо підвищувати рівень свідомості і культури, то це так само буде дієвою зброєю проти російської гібридної війни. Тому що поінформований громадянин – це і захищений громадянин. Ми це чітко маємо пам'ятати. Насправді тут велика роль, я погоджуюсь з вами абсолютно, тут велика роль священнослужителів у цьому, тому що, ну, насправді вони – це саме ті люди, яким довіряють. І наші політики дуже часто тим користуються, так? Ми знаємо випадки, коли на церковних служіннях говорять, це допомога від такого депутата, це від такого кандидата. Ну, це не те, що я, наприклад, як вірянка, хочу чути. Я хочу чути і розуміти, для чого мені змінювати свої усталені традиції, чим це краще для мене, як для громадянина цієї країни. Тому я розраховую тут на свідомість священнослужителів також. Ні, ну ми маємо так само... Ми маємо так само розуміти і історичні корені цієї ситуації. Тобто ми прекрасно розуміємо, що, скажімо, певні релігійні організації, конфесії, священнослужителі часто були, особливо в умовах тоталітарного комуністичного режиму, інструментом, який дозволяв тоталітарній владі досягати певних цілей. І тому зрозуміло, що, скажімо, ці речі продовжуються, ці речі певною мірою ще не викорнені. Тому, в принципі, скажімо так, коли є демократична держава, ми можемо говорити про те, що дійсно є дистанціювання держави і церкви. Коли ми говоримо про державу гібридного типу, якою є Україна, то зрозуміло, що тут залишаються певні нюанси, на жаль. Митрополит Дмитрій, митрополите, питання до вас, тому що коли говоримо про перехід, якщо він таки буде, ми нікого не закликаємо, якщо громади вирішать, він таки буде, то в селах люди більш консервативні, і ми це розуміємо, для них традиції, усталені норми, куди там... більше важать, ніж те, що хтось говорить. Якщо, наприклад, у місті можна зайти в церкву там без накритої голови, в селах це не вітається і так далі. Як переконувати саме людей в сільській місцевості, в маленьких районах, в маленьких містечках, де слово священнослужителя дійсно важить багато? Ну, я відвідую дуже часто парафії в селі. Це такий мій поклик і... необхідність відвідувати. Я спілкуюся з парафіянами, і я, наприклад, бачу, що ті села, які ближче до міст, вони більш такі, як ви кажете, може, як сказати, рускуті, може, не знаю. Ті села, які далі, як я би їх назвав, патріархальні села, вони мені подобаються тим, що все там дотримуються, традиції, виховання і так далі, і так далі. Тому, що до календаря, я, ви знаєте, я не знаю, я погоджуюся з отцем. Ми навіть вітаємося по-різному. Христос рождається, Христос народився, Христос народжується кожної хвилини тут, в нашому серці. Тому я боюся, щоб ми не стали якимись числопоклонниками, розумієте? Щоб ми не зациклювалися тільки на самих числах. Розумієте? І це також треба людям говорити. Як це робити? Священник повинен це робити, але священник повинен бути навчений. Можливо, навіть треба пройти реколекції. Нас священник не може пояснити різниці між календарями, тому що він не астроном. Ви розумієте? Календар є календарем. А те, що прив'язані свята, це факт. Це тоді питання до семінарій, які навчають. Ну, а як же? Треба впроваджувати, значить, якийсь курс там, значить, календарної реформи, чи якийсь спецкурс, який би про це розповідав. І тоді, коли священник буде обізнаний, він це донесе до народу. А так, вибачте. Отже, відрефлексуйте, будь ласка. І от, насправді, здається, ніби все так зрозуміло і очевидно, а питання таке... непопулярне, скажімо так. Всі говорять, але не можуть назвати його популярним, рішення не мають. І хто, зрештою, повинен почати цей перехід? За ким має бути рушійна сила? Якщо він має бути, цей перехід? Ну, і я би хотів дещо інше сказати. В мене відчуття від цієї дискусії таке дивне з'являється, що ми недооцінюємо український народ трошки. Ми вважаємо, що український народ... Так, це
якесь таке суборище фанатичних людей, яких треба там переконувати, там, і Бог знає, що там з ними робити і так далі. Тут звучало вже про ходіння до різних церков і так далі. Це не є тільки політичні речі, це є також і культурологічні. Згадайте, хто фундував уніацький тоді, чи унійний, як ми кажемо, монастир в Почаєві. Це був православний магнат, який будував греко-католицький монастир. Розумієте? І це відбувалося віце-версі. Є прекрасна книжка пані Наталії Яковенко «Паралельний світ», в якій дуже гарно пояснено, як український соціум функціонував духовно і релігійно. Це одне, що я хотів сказати. А друге, що я хотів сказати, в нас були вже певні переходи, і навіть дуже різкі, я вважаю. Наприклад, мовний перехід. Ви вже, напевно, не пам'ятаєте, але на початку 90-х ніде в Україні ніхто не молився українською мовою. І тут за якихось 10 років, може навіть і не 10, в 91-му році вже з'явилися молитовники «Прийдіть, поклонімося». І греко-католицька церква не без проблем, тому що в нас також є, тепер вони вже поза церквою, але була частина церкви, яка не прийняла цієї мовної реформи в нас. Але ми прийшли, і ми молимося українською мовою, і богослужіння є доступні для людей, і люди це сприйняли як позитив в своєму житті. Частина з них якийсь час молилася церковно-слов'янською, потім молилася частково церковно-слов'янською, частково українською. Але сьогодні я можу сказати, що велика частина греко-католицької церкви молиться українською мовою. Те саме я спостерігав також і в православній церкві України, тоді ще в Київському патріархаті. З'явилися переклади українською мовою, люди прийшли, і ніяких там таких великих глобальних катастроф не сталося. Я думаю, що Я думаю також, що ми переоцінюємо в тому випадку трохи російське питання, бо росіяни вже багато разів, ця російська пропагандистська машина, багато разів ламала свої зуби об український соціум, тому що українці не так легко піддаються на пропаганду. Українець собі, та як дуже часто це в анекдотах представлено, сало як сало, що його пробувати? Тобто в нас є свої традиції, але ми мислячий народ. І я, наприклад, вірю в те, що якщо б церкви зараз серйозно поставилися до календарного питання і поставили питання таким чином, що це пріоритетне питання, ми мусимо його вивчити і пройти, і хто готовий вже, він може це започатковувати, цей перехід календарний відбувся би досить безболісно. Я не бачу в Україні великої кількості фанатичних спільнот, які вийдуть там з транспарантами і будуть щось відстоювати там і так далі. Ті, хто не захочуть, вони залишаться при своєму, це в кожній країні таке відбулося, але ми мусимо рухатися вперед. А хіба не Естонія і Фінляндія вийшли і змінили цей новоюліанський календар для себе одні з перших? І вони, здається, теж тоді так, Естонія, Фінляндія, вони тоді тікали від російського впливу, одні з перших змінили, власне, свою обрядовість на новоюліанський календар. Найменше, чого б мені хотілося, щоб визначальним в питанні святкування Різдва стало питання геть від Москви. Воно неправильно. Правильно є те, що ми, як греко-католики зараз, і Православна Церква України, і інші церкви, святкуємо Різдво 25 грудня. Але оскільки наш календар помилковий, він запізнюється на 13 днів. Це є те, що ми повинні... Його потрібно виправляти. Це є правильне... Вже до нас виправили, нам потрібно просто, напевно, зрозуміти, що можна жити інакше. Я хочу на тому наголосити, що це незалежно від того, чи росіяни святкують 7-го, чи вони святкують 25-го, абсолютно незалежно. Інакше календар стане якоюсь такою маріонеткою політичних уподобань. А якщо завтра на нас Польща нападе, не дай Боже, що ми тоді скажемо? Ні-ні, давайте ми тепер будемо триматися 7-го, тому що вони 25-го святкують геть від Польщі там і так далі. Це не може так функціонувати. Є певні емпіричні підстави для того, щоб змінити календар. І вони є ті, що календар помилковий, він запізнюється, і ми про це вже всі знаємо. І сьогодні треба зробити крок. Ми трошки боїмося робити цей крок, ми не знаємо, як люди будуть реагувати, але свідомість того, що цей крок зробити потрібно, повинна бути не тому, що це
крок від подалі від Москви, чи ближче до Європи, чи хай там як буде це сформульовано. Це є крок на зустріч істині. І Різдво в тому і полягає, що ми робимо крок на зустріч істині, яка народжується істині, і робимо крок на зустріч для об'єднання, а не роз'єднання, бо це чи не найголовніша функція, власне, Різдва. Йдемо на невелику рекламну паузу. Підійшов до завершення другий блок нашої програми, і ми досі намагаємось визначитись, коли ж все ж таки потрібно святкувати Різдво. 25 грудня чи 7 січня. Зараз я пропоную спитати про це в нашої аудиторії. Доброго вечора. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, ви прихильник святкування Різдва в яку дату? Мені б дуже хотілося, щоб святкував весь світ одночасно. А в яку дату вже... Мені. Зараз ви як святкуєте? Зараз 7 січня святкую. А чи не плануєте все ж таки, можливо, на наступний рік перенести цю дату, чи ви все ж таки чекаєте, поки все церква має визначити це? Думаю, що церква визначить. Дякую вам дуже. І зараз пропоную, можливо, будуть якісь інші думки розпитати в інших людей. Доброго вечора, вітаю вас. Скажіть, коли ви святкуєте Різдво і чи є прихильником переходу на іншу дату? Є прихильником переходу і має бути всі разом, так як в Верховній Раді. Більшість перемагає, меншість з тим погоджується і переходить, приймають рішення, як більшість проголосує. Так само і тут. Більшість святкує, значить ми повинні йти за більшість. Як ви гадаєте, це буде таким кроком в Європу ще одним, якщо ми перейдемо все ж таки повноцінно на 25 число? Я вважаю, що буде чудово. А ви вже, можливо, цього року плануєте, власне, сьогодні вечерю і святкувати 25 грудня, чи ще чогось чекаєте? Я чекаю, що проголосять, мають священники людям всім проголосити, от прийняти закон. А якщо не приймуть закон, ви самовільно... Ні, я в душі святкую. Що ви таки сьогодні святкуєте? Добре, дякую вам. Я нагадую, що в нас сьогодні дуже цікава тема, коли потрібно святкувати Різдво. Зараз я пропоную подивитися, як проходить наша нарада. Попереду ще багато цікавого. Третій блок. А зараз я знову пропоную повернутися до наших експертів. Вітаю вас. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи є принципові якісь відмінності тоді в обрядах святкування між православними і між католиками? Чи звичайно, абсолютно є. Це дві різних молитовних традиції. Кожна з них має свої особливості. Наприклад, в тому, що стосується Різдва, можливо, не так, але на свято Богоявління, наприклад, у нас є величний обряд освячення води. В Римо-католицькій церкві це є подія поклоніння трьох мудреців. Це дві абсолютно різних події, але так воно історично вибудовалося, що воно так існує. І тут вже згадувалося про унію з Римом в 16 столітті. Тоді одним з артикулів було, що календар ми приймемо, але збережемо наші власні традиції. Тобто в тому не було жодної проблеми. А якщо говорити про Різдво, от мені, так, як прихожанці, якісь відмінності є між православними і католиками, власне, в обрядах? Ну, звичайно, що є. Зовсім інші богослужіння відбуваються, інші тексти, інші піснеспіви співаються там. Що стосується самої вечері? А що стосується самої вечері, тут я вам вже не скажу. Я, на жаль, ніколи не був запрошений до римокатоликів на їхнє святкування, тому я не можу сказати. В нас традиційно готують 12 страв, і вони є пісними, тому що це є переддень Різдва, і тому ще вважається пустовим днем. Може, ви нам підкажете, є якісь відмінності в святвечорах?
Чесно кажучи, я не фахівець в кулінарних традиціях. Я більше все ж таки в релігійних, в богословських. Але обряди такі самі виносять дідуха, да, все однаково. Я думаю, що це залежить. Так, по-перше, це типово українське. По-друге, Римо-католицької церкви немає одного єдиного обряду. В поляків свої якісь особливості, в словаків інші, в католиків-угорців треті, в австрійців четверті. Тобто тут немає, це не питання догматичне, в якому буде одноманітність. Це краєзнавче питання. Так. Дякую вам дуже. Ну, а ви продовжуйте дивитися нас. У нас попереду буде третій блок, ще будемо обговорювати, як святкує Різдво інший світ. Буде доволі цікаво. Залишайтеся з нами. Народне толк-шоу. Ми повернулися після невеличкої рекламної паузи. Різдвяний переполох. Такою є тема сьогодні. У першій частині нашої програми ми говорили про різницю між юліанським та григоріанським календарями. Дійшли висновку і зрозуміли, нагадали тим, хто, можливо, призабув, що юліанський трохи неточний, адже відстає на 13 днів від григоріанського. Говоримо далі про те, де святкують за григоріанським, хто залишився святкувати за юліанським календарем. Отож, маємо графіку, наші журналісти підготували, коли святкують Різдво у світі. Так, бачимо, що 25 грудня все ж таки святкує більше вірян, 7 січня менше. Є і ті, які святкують так, як ми. Наразі 25 грудня і 7 січня. І якщо я правильно розумію, то, пане Тарасе, питання буде до вас. За юліанським календарем не так вже й багато хто святкує. Скільки? Можливо, ви нас точніше зорієнтуєте. Я так розумію, що за юліанським календарем, зрештою, святкує більшість церков тієї російської орбіти, скажімо так. Я би сказав так, пострадянської орбіти. Як бачимо, тут Росія, Закавказя є. Якщо з точки зору православної, то ще в нас ще би мала бути польська церква, яка нещодавно повернулася на цей календар. І також, мені здається, сербська церква за тим календарем є. Бо там на тій карті треба було маленьку крапку червону ще поставити. Ось. І, власне, що Україна, як країна, де є перемішалася, власне, вже різні напрямки. Ну, більшість все-таки, бачите, нас також святкують 7 січня. Але те, що у нас є день 25 грудня, ще вихід... Тобто, певна дуальність святкування, це так? Це не дуальність. Це, знаєте, це, скажімо так, наша країна – один з прикладів релігійної толерантності і релігійної свободи в світі, так? І 25 числа не зробили для того, щоб ми святкували два рази. Ми і так святкуємо забагато, але загалом це для того, щоб пошанувати і дати можливість вірним ті, які дотримуються чи григоріанського, чи новоліанського календаря, щоб вони також мали 25 грудня вихідний. Ну, бачите, бо з Пасхою якось простіше, вона все рівно в неділю виходить, тому там якось, з яким би календарем не було, це неділя. Але, власне, щодо Різдва, то було важливо, тому що все-таки нас залишалось досить багато людей, які живуть за новим стилем, можна так сказати. Зрозуміло, але якщо ми все ж таки змістимося і перейдемо на 25 грудня, то і Пасха наша зміститься, правильно? Всі свята потягнуться за собою. Тут ми сьогодні вже чули неодноразово, що, власне, є календар, поділяється на нерухомі і нерухомі дні, так? В нас повністю рухомі дні завжди залежні від дати Пасхи, так? Якщо ми говоримо про новоюліанським календарем, за яким живе 2/3 церков, то він є такий, дата Пасхалі є та сама, що є в юліанському календарі. В григоріанському календарі є дата Пасхи дещо інша, так? І, власне, різниця може бути день,
тиждень, тобто може співпадати, може бути тиждень, може бути 4, може бути 5 тижнів різниця між ними. І, власне, як на мене, набагато в більш глобальнішому розумінні проблема – це спільна дата Пасхи, до якої і розмови на цю тему на рівні богословів світу ведуться досить вже багато років, і фактично вони відбуваються в дусі цього загального екуменічного діалогу, поза яким ми фактично були. Тому що, з одного боку, православна церква в нас була або московська, яка умовно канонічна, так, або ті церкви, які існували раніше, вони не входили в цю орбіту так званих канонічних церков. А греко-католицька церква брала участь як частина великої католицької церкви. Тому в Україні ця дискусія про дату Пасхалії нас ніколи не звучала, тому нас, якби, ми так особливо не знаємо. Але ми розуміємо, що тих 75%, тобто більшість християн світу, святкують Різдво все ж таки в ніч 24 грудня на 25. Залишаються так. І ті, які святкують подвійно, так як ми. Чи довго ще це може бути? Бо, ну, мені видається, що не можна постійно святкувати двічі. Ну, ми умовно святкуємо двічі. Тобто, я би хотів, щоб ми святкували вже 25-го. Для мене сьогодні так умовно кажучи свято, так? Але зрозуміло, оскільки я в своїй церкві не можу знайти завтра літургії на Різдвяну, то я не можу святкувати завтра, так? А, відповідно, я буду святкувати все-таки 7-го числа. І в нас просто є два вихідних дні. Але в світі, фактично, якщо ми говоримо так, то більшість світу по кількості віруючих все-таки серед християн це є католики, і вони дійсно святкують, і вони собі взагалі не ставлять питання про дві дати Пасхи, дві дати Різдва. У них все нормально, і вони перейшли. Так само, я думаю, що можемо взяти досвід наших колег-сусідів, які також не ставлять собі проблему святкування двічі. Скільки можна святкувати? Треба раз відсвяткувати. А хто саме святкує двічі також разом з нами? Ну, як ми знаємо, що частина православних, все-таки там ті румунські, особливо грецькі церкви, залишились так звані старостильники, які дотримуються старого календаря. Як би ми не переходили, бачите, нас і об'єдналися, ніби вже є одна православна церква України, але залишилося хтось, хто себе далі ідентифікує, наприклад, з автокефальною церквою, чи хто себе ідентифікує з Київським патріархатом. І ніби всі прагнули, здавалося, там десятиліття, щоб були всі єдино, але в той момент, коли можливість стала, не всі захотіли не бути. Тема ну, дату з календаря буде то саме, так думаю. Наступна тема, яку обговорюємо, але ще, коли говорили про те, щоб святкувати двічі, отець розвеселився на цій фразі. Що саме вас розвеселило, коли ми казали про те, що доки можна святкувати двічі? Ні, ну можна святкувати двічі, святкувати можна і тричі, розумієте, Львів в цьому питанні є взагалі унікальною метрополією середньовічною, в якій Різдво святкували тричі в давнину. Тут було три архієпископи, три католицьких архієпископи в свій час існувало, і кожен з них святкував Різдво в інший день. 25-го святкували римокатолики, 7-го святкували унійні католики, а 6-го святкували вірмени, розумієте? Тобто від цієї теми переходимо до не менш важливої. Тема, яка стосується кожного з нас, бо маємо річницю Православної церкви України, помісної, це важлива тема, про яку не можемо не говорити. І, до речі, цікаво, що в цій студії сьогодні зібралися і священнослужителі, і експерти релігійного життя, навіть політологи, тому що розуміємо, що роль Петра Порошенка, зокрема, в створенні помісної церкви відігравала велике значення. Отож, маємо помісну церкву, була річниця. Зараз пропоную на екран вивести графіку наших режисерів про те, як світ визнає Православну церкву України, зокрема, станом на тепер, згідно з цією інформацією, яку офіційно визнали ПЦУ, три церкви. Це Константинопольська, Елладська та Олександрійська. Так, і, власне, це графіка дещо інша, про те, як переходили церкви, які громади переходили до Православної церкви України, але все ж таки завершу, що тут не визнають Православну церкву України. Є, зокрема, дві церкви, це Російська православна та Сербська православна церкви. І зрозуміло, що швидше за все вони визнавати і не будуть помісну церкву України. Є ті церкви, які ще не визначилися, це там Православна церква чеських земель, Єрусалимська, Болгарська, Грузинська, Кіпрська, Польська та інші. Михайло Кобрин, питання до вас. Світ, який потроху визнає церкву України, скільки часу світу треба для того, і що треба робити українській церкві, аби нас визнали і всі інші церкви також? Ну, я думаю, що церква рухається в правильному напрямку. Треба налагоджувати зв'язки, контакти з іншими православними церквами світу. І я думаю, що вже і так
Елацька, Олександрійська церква, яка є одна з тих старих церков, патріархів визнали. Я думаю, що цей процес буде продовжуватися і що інші церкви будуть визнавати. Я думаю, що тут є налагодження контактів. Тобто це ж церква тільки рік, треба дати трохи часу. Церква сама має і внутрішньо збагатитися, внутрішню структуру краще розпрацювати свою і зовнішні контакти підтримувати. Іван Сварник, питання до вас як до історика. Я бачу у цьому переліку, які не визнали грузинську православну церкву, але пам'ятаючи зовсім свіжі події, так, Революцію Гідності, Помаранчеву, зрештою революції, грузини були тими, хто нас підтримував, чи не найбільше. Можливо, є якісь історичні підвалини того, що грузинська православна церква наразі не підтримує, не визнає православну церкву України. Чому? Поясніть. Важко мені пояснити таку особливість, не були на таку особливість поведінки грузинських православних і ієрархів. Бо йдеться про ієрархів в першу чергу, не йдеться про грузинів як націю. Свого часу мені довелося бути в Грузії і в Вірменії, і я з великим подивом і захопленням сприйняв те, що і грузини, і вірмени мають значно багатшу і давнішу традицію православ'я. В них є храми 6 століття, 5 століття, 7 століття. Тоді, як ми тільки говоримо, що у нас от 8 століття прийшли перші, 9 століття хрещення, 10 століття хрещення Володимирове. Як на мене, то це речі, які вимірюються не роком, не двома роками, це речі, які мають вимірюватись десятиліттями або і століттями. Це є взаємини між ієрархами і церквами, які в першу чергу повинні толерантно ставитися одна до одної. Православні є православні, християни є християни. І я особисто мав найбільшу сатисфакцію в житті, коли в храмі гробу Господнього мені довелося обійти всі частини цього собору, які належать різним конфесіям, по-моєму, 14 різним. Там і служба, здається, навіть ведеться стільки. Так, і тут стоять чорні, тут стоять якісь взагалі негри правлять. І для мене це було великим відкриттям, що християнська віра, насправді, це є всесвітня релігія. Всесвітня величезна релігія. І я пишався тим, що я християнин, що я теж з оцими всіми людьми причетний до христової віри. Для мене це було великим відкриттям, хоча як історик я, звичайно, працював з різними документами, із антіохійськими, із Олександрійських патріархів, Єрусалимських патріархів. У нас є документи в історичному архіві. Документи надіслані до Львова. Тих патріархів, які приїжджали сюди, в Успенській церкві соправили богослужіння, видавали грамоти нашому Успенському братству. І це було абсолютно нормально тоді. Тарасе, ми коли говоримо про визнання церков, ми розуміємо, що Томос маємо, річниця церкви є. Є церкви, які визнають, які не визнають. Дуже коротко, якщо можна, і простою мовою, що потрібно для того, аби церкви визнавали? Тобто це має бути що, не знаю, там тривалість цієї церкви, там довгий вік, що має бути? Не знаю, велика кількість парафій, що є причиною того, аби церкви світу визнавали? Бачите, коли Україна проголосила незалежність 24 серпня, так? Після того не було ні одного визнання. 1 грудня і референдум, і після нього йде одне за одним визнання. Світ придивлявся. Так і зараз світ придивляється до того, що відбувається в Православній Церкві України. Придивляється і до дій колишнього вже тепер патріарха Філарета, і до дій владики Епіфанія, і до того, як створюється структура зі середини, з ким спілкуються, як спілкуються, до всього-всього-всього. Так? Тобто я, працюючи в інформаційному просторі, бачу, як ті самі греки зацікавлені у всьому, як вони перепитують, а що це є, як це маємо потрактувати, що це розуміється. І, власне, що
для багатьох з тих церков є, скажімо, такі моменти, коли вони можуть, наприклад, це їм може подобатися, це їм може не подобатися. Загалом те, що, наприклад, Олександрійська церква визнала, це для мене було таке певне міри здивування, враховуючи, що нещодавно сам патріарх Олександрійський зустрічався з представниками Московського патріархату, і здавалося, що він вже їх, так? А тут раптом визнають. Вже впевнений, що в короткому часі буде якось визнана і Кіпрська церква, і Румунська церква, тому що є ті точки дотику, які ПЦУ і з ними, і вони можуть бути визнані. Важко, звичайно, добитися визнання, наприклад, там, Сербської церкви чи Антіохійської церкви, які під шаленим впливом зараз з Москви. Але, наприклад, Польська церква специфічна тому, що за середини люди, більшості свої українці, готові визнати, а керівництво під впливом московським не може. А Грузинська церква – це взагалі там чуть не революція зараз в середині церкви відбувається, довкола іншого питання, тому що з одного боку ця церква знову ж пострадянська, а з іншого боку вона також має великі антиросійські настрої всередині. Дмитро Горівець, цікаво почути вашу думку. А бачимо, 9 церков поки не визнали Українську православну церкву. Ваша думка, чому? Ми, звичайно, дуже чекаємо від них цього, але ваша думка, чому так? Тому що є ще вплив якийсь певний російський, чи тому, що просто наші священнослужителі, наші представники недопрацьовують? Недопрацьовують в плані переконання, в плані того, що нам потрібно це визнання. Ми хочемо, аби нас визнавали. Так, нам лише рік, але нам дуже потрібно ваше визнання. Чому проблема, що ще є 9 тих, хто поки не визнав? Насправді, наскільки я розумію, Православна Церква України робить все можливе для того, щоб це визнання відбулося, але ми маємо розуміти, що оцей український випадок – це такий унікальний випадок в історії, коли визнанню автокефальної церкви чинить опір ядерна держава. Тому що до цього задіяні російські спецслужби, російські дипломати. Нещодавно міністр оборони, колишній міністр оборони Греції казав, що росіяни давали гарантії безпеки грецькій державі в обмін на невизнання ПЦУ. Тобто ми можемо зрозуміти, яка ціна поставлена на цю карту. А також багато... Я перебив вас, а що нам дає оце визнання? Для чого? Воно дасть, щоб наші глядачі зрозуміли чітко? По-перше, для рядових вірян це відкривається можливість співпричастя, брати участь в таїнствах. Тобто, наприклад, українці їдуть якусь там, до прикладу, на Кіпр. Вони можуть там брати участь в таїнствах. Вони можуть хрестити дітей, одружуватись і брати повністю всю повноту релігійного життя в тій країні. І з точки зору держави, з точки зору церкви, ми стаємо суб'єктом між православних відносин, а не об'єктом. Дуже довго про Україну на міжнародній релігійній карті говорили без України. Зараз це припиняється. Перед Православною Церквою України ще стоїть дуже багато завдань. Треба і мати представництво в Всесвітній Раді Церков, де, на жаль, від імені України зараз говорить Московський Патріархат. І багато різних міжнародних майданчиків, де наш голос взагалі не звучить. Ну, принаймні, тепер наш голос почули. Ми будемо прощатися з глядачами п'ятого телеканалу. З нами залишаються глядачі телеканалу НТА, а також наші глядачі у соцмережах. Залишайтеся з нами. Ми обіцяли ставити найцікавіші запитання, тож продовжуйте їх ставити. На завершення задамо їх нашим спікерам, нашим топ-гостям, щоб розуміти. А з п'ятим прощаємось. Чекайте нових ефірів. Ви дуже цікаву думку сказали про те, що є певні якісь домовленості, обіцянки за невизнання. Тобто я розумію, що йде шалений опір українській новій так об'єднаній православній церкві. А в чому тоді, на думку Росії, не знаю, якщо вони таке можуть обіцяти, в чому тоді сила буде? Чому так бояться? Якщо нам лише рік, а нас так бояться, в чому тоді ми такі сильні? Тому що руйнується вся російська взагалі концепція, історіографія того, що християнство походить, що християнство в їхній державі походить саме звідси, з Київської Русі. Руйнуються оті всі історичні претензії, руйнуються права на Україну, на Білорусь. І взагалі виявляється, що тоді російські оці, як вони називають себе, цивілізації, і не тисяча років,
а всього лише декілька сот, починаючи від там князів Романових і від Петра І. Тобто повністю заперечується вся їхня історія. Микола Бучин, політолог. Пан Микола, коли говоримо про церкву, ну, на жаль, чи на щастя говоримо про політику і про те, що Росії вигідно, аби українську церкву помісно не визнавав світ. Якщо, для прикладу, всі ці церкви, їх 9, які поки не визнали, підкреслюємо це слово, поки не визнали, таки визнають українську церкву. Та це означає, що Путін церковно на міжнародній арені програв чи не програв? А ми перемогли? Однозначно, що коли ми говоримо про питання помісної православної церкви, це питання... Ну, ж таки, чи на жаль, чи на щастя, воно із релігійної площини так само перетікає в площину політичну. І, власне, в цьому є не тільки питання там логіки зараз сучасних подій, але й питання того, як створювалася помісна церква. Ми прекрасно розуміємо, що вона створювалася, зокрема, і за активної участі політикуму України, попередньої влади. Тобто, цей факт він зробив, скажімо, створення цієї церкви не тільки релігійною подією, подією ціннісною, світоглядною, але й подією політичною. І насправді, я тут погоджуюся з одним з колег, який говорив про те, що насправді така, скажімо, ситуація, вона певною мірою зашкодила Україні, тому що вона поставила факт існування, перспективи, ефективність помісної церкви певної міри від політикуму. Тобто, як зараз логіка світу? Значить, попередня влада активно сприяла формуванню помісної церкви, влада помінялася, це питання частково політичне, і світ думає, як будуть далі розвиватися події, наскільки буде підтримка, чи не буде певних зворотніх, скажімо, дій і так далі. І, власне, між іншим, певні речі відбувалися, коли після зміни влади певні посадовці, священнослужителі дозволяли собі робити певні реверанси у зворотньому напрямку чи певні натяки. І це так само свідчило про те, що ця, власне, ситуація має політичний характер. Ще один важливий момент, власне, чому Росії дуже важливо, щоб нас не визнавали. Насправді, тут питання не тільки історіографії, історії, там цінностей. Тут питання і того, що, як я вже казав, російська православна церква – це є інструмент в руках російської держави. Пане Микола, і цей інструмент, це є інструмент пропаганди, інструмент донесення і поширення цього російського міра і так далі. Це є інструмент впливу над душею і над свідомістю України. І це ми відчуваємо, власне, не тільки в світі, але й в Україні також. Зокрема, те, як переходили парафії Московського патріархату до помісної православної церкви України. Скандалів було чимало. В одному сюжеті постаралися зібрати найцікавіше. Для наших глядачів нагадуємо, як це було, а після сюжету продовжимо. Перехід з Московського патріархату до помісної церкви можливий лише за рішенням громади. Але навіть коли прихожани за, священники проти. Ось, наприклад, духівник у селі Небі Житомирської області не одобрав слів до громади. На зборах 160 прихожан проголосували за перехід. Московський піп став перед дверима храму з хрестовим знаменням і почав проклинати свою колишню паству. Не лякай. Прокляття на ту сім'ю на весь рот. Дай Боже вам здоров'я, батюшка! А у селі Михальчино Буковині настоятель храму громаду теж не підтримав і разом з прихильниками взагалі взяв храм в облогу. Та якщо тут церкву тільки заблокували, то на Волині люди взагалі побилися через перехід до ПЦУ. І, на жаль, це не єдина бійка в церкві. Ось так билися вже в Тернопільській області в селі Гніздичне. А от місцева громада Крут стала взагалі до бою за релігійну ідентичність. Виборюють право молитися у власній православній церкві України. Іншої думки – Московський патріархат. Щоб захистити себе, проросійські священики, кажуть місцеві, взагалі звезли до міста тітушок. Місцевий батюшка не давав можливості провести просто збори за перехід релігійної громади до ПЦУ. Він привозив сюди багато людей, тітушок, бабців різних, під видом паломників. І такі випадки не поодинокі. Наприклад, на Житомирщині кидали листи у поштову скриньку з погрозами до тих, хто спробує перейти. А в Запорізькій області тамтешній митрополит Лука назвав тих, хто хоче перейти, іудами. Ну, власне, дуже добре розумію тих вірян, які отримували і погрози, і наклепи від їхніх ж священників, бо сама в силу своєї діяльності таке отримувала. Отже, скажіть, як взагалі це корелюється з роботою священника, з його покликанням? Отакі прокльони в своїй пастві. Ніяк.
Ніяк. А чи ці люди можуть далі називатися людьми Божими і щось доносити в голову вірян? Ну, розумієте, насправді це є моральне питання. Євангеліє є дуже чітке в цьому випадку. Ми не можемо проклинати. Ми повинні благословляти, які нас проклинають. Це само собою зрозуміло. І, звичайно, що такий священник мав би бути відсторонений від служіння. І я думаю, що так воно в нормальних церквах і функціонує. Інше питання полягає в тому, що кожна церква до певної міри також могла, створена церква, скажімо так, пережила такі різноманітні історії в своєму житті. В греко-католицькій церкві в 90-х роках також були інколи бійки, і інколи до крові бійки були і так далі за перехід там з тодішньої російської православної церкви до греко-католицької церкви, і не завжди добирали слова священники чи щось подібне до того. Тобто це повинно розумітися також як ситуативне, тобто воно не відбувається щоденно, є конфлікт, люди інколи перестають контролювати свої емоції. Ну, але до прокльонів, очевидь, переходити не варто. Попри скандали, маємо створену карту спеціальну, на якій видно те, як переходять парафії від Московського патріархату до Помісної православної церкви. Станом на нині відомо про 370 парафій, які перейшли від УПЦ Московського патріархату до Православної церкви України. І це з загальної кількості в 12 тисяч парафій, якщо не помиляюсь. Тарасе, наскільки ця цифра значима чи незначима? І скільки часу, ми сьогодні говоримо багато про час, треба для того, аби люди переходили, чи, можливо, якщо вони вже не перейшли, то й переходити не будуть, бо мали рік для прикладу, аби зрозуміти, що їм більше треба. Дивіться, власне, що сам перехід, динаміка переходу була дуже специфічна. Тобто на перших емоціях, коли почалося, там ще фактично ми зафіксували в себе на карті, оце дані з нашої карти є, ми зафіксували перший перехід ще за день до створення ПЦУ. Тобто почали, люди вже визначили, що вони хочуть перейти. Так, вони не брали участі в соборі, але вони вже хотіли перейти. Січень, лютий був велика кількість переходів. Якщо б вони здійснили, в першу чергу, інформаційна контрпропаганда, якщо б досить швидко не почали пхатися палки, юридичні палки в колеса, проблема, наприклад, громади, які в січні на Вінниччині, які захотіли перейти, вже січня вони не можуть, тобто вже скоро рік вони не можуть оформити документи, хоча там якби всі підстави законні є. Фактично випадків, що громади заявили, є майже 600. В деяких випадках там не цілком ясно, але близько 600. Тобто, якщо 300 з чимось громад вже зуміли перейти, то може бути випадки навіть так, що ці громади оформили документи. І може це бути навіть не завжди, треба кожен раз дивитися, бо бувають випадки інформації, що там 20 з чимось громад перейшло. Насправді це не 20 з чимось громад, наприклад, з Московського патріархату прийшли в ПЦУ. Це 20 з чимось громад перереєстрували свої статути в ПЦУ, а більшість з них може бути, наприклад, колишня громада Київського патріархату. Розходиться в більшості випадків. Проблема з переходом є те, що люди є залякані. Люди є шалено залякані, вони бояться переходити. Я ще хотів, власне, до колеги-політолога додати, що коли в кінці серпня 2018 року патріарх Кирил їздив до Стамбулу, зустрічався з патріархом Варфоломієм, тоді прозвучала дуже чітка, така, скажімо, таке, ну, один з останніх козирів, який він намагався використати, щоб зірвати процес. Він сказав, що давайте почекаємо до 2019 року, в Україні зміниться влада, і новий президент вже не буде зацікавлений в цьому. Тобто Москва до цього питання йшла давно. Ми бачили, як вони готувалися по різних моментах. І, власне, вони розуміли, що якщо не буде підтримки політичної, то може все зірватися. Тарас, ще одне коротеньке питання, Дмитро Горівой. Бо коли говоримо про церкви, треба згадувати також і храми. Так? Тобто в Україні дуже велика кількість храмів, які, власне, належать парафії Московського патріархату. І коли переходили за церкви, також билися за ці храми. Наскільки там Москва, так, як столиця Росії, Росія як держава, має вплив на ці храми? Тобто те, що відбувається там, наскільки держава може коригувати, якось відслідковувати і тому подібне? Звичайно, що сама держава не має прямого впливу, але опосередкований вплив через релігійних діячів, через донесення певних
наративів, наприклад, що на Донбасі йде громадянська війна, або що Крим, він, як каже митрополит Онуфрій, відпав, а не був анексований. Тобто от таким гуманітарним інформаційним способом вплив є. Однак це, звичайно, що напряму не конвертується в рейтинг і підтримку Володимира Путіна, однак для такої дестабілізації ситуації в Україні це використовують. Дмитре, а поясніть мені, за що оці попи, священники, як би їх не називали, за що вони так тримаються, за що вони так проклинають? За кого? За вірян вони тримаються, за владу, за гроші? За що так триматися? Це вказівка, можливо, зверху не відпускати. Вони впевнені, віруючи, що вони стоять за істину, вони впевнені в своїй правоті. А в них відбувається трошки таке зміщення. Я думаю, що в силу не такої не дуже доброї освіченості, тому що більшість цих священників вони були висвячені в 90-ті роки, коли рівень духовних навчальних закладів був вкрай низьким через, ну, відомі причини, в Радянському Союзі не було достатньо богословських кадрів. І от вони були так навчені, і вони вважають, що стояння за патріарха Кирила – це є стояння за Христа. Прекрасне уособлення. На сам кінець, так як ми анонсували, мусимо і з радістю задамо питання наших глядачів. До отцівці будуть питання. Слава Ісусу Христу! Якщо на Пасху, коли святкують православні, з'являється Божий вогонь, то, можливо, і на Різдво у православних чіткіше буде вираховано. Тоді чому божественного вогня немає на Пасху, коли святкують католики? Дякую. Хто готовий? Я не знаю, Владико, ви хочете сказати? Я також, знаєте, в нас з вогнем також є така якась проблема. Ми його дуже чекаємо щороку. Так. Християни взагалі знають, що в Старому Завіті так якби є таке поняття про вогнепоклонників, що це неможливо. В нас зараз носять вогонь перед Різдвом, потім чекають вогню. Наче Пасхи не відбудеться, розумієте? Раніше такого не було в нас. Це нова традиція з вогнем. Я пам'ятаю ще патріарх, коли ми ще були в Київському патріархаті всі, він казав, так що, якщо вогню не привезуть, літаком Пасхи не буде, чи як? Христос не воскресне. І тому я хочу наголосити на тому, є у грецькій традиції цей вогонь, спомин чуда, явлення вогню з неба на гробі Господньому. Греки це так трактують, не треба робити з цього якогось такого не знати чого. То, що це так відзначається у храмі гроба Господнього, коли там сходить вогонь, всі там... Знаєте, в такому екстазі бігають, кричать, вогнем опалюють там себе, опалюють. Ну, це спомин чуда благодатного вогню. Я читав ці книги, я читав переклади, я знав думку і російських богословів. Ну, не буду тут вдарятися, щоб... Знаєте, в нас є така традиція також, люди ж вірять. А тут раптом я сиджу і розповідаю щось трошки інше. Владико, ще люди бояться. Маємо ще питання і хочемо, знаєте, щоб почули саме від вас. Знання потрібне, і ми повинні туди їхати, щоб знайомитися також з богословською літературою грецької традиції. Ми, до речі, не знаємо глибини візантійської, грецької, богословської літератури. Владико, хоча належимо до східної традиції, вас запитати ще а про прочитання це немає правильного. Також питають нас, а ми питаємо вас, якщо будемо святкувати Різдво за католицьким, ми вже визначили, що це не католицький обряд, а за григоріанським календарем, що не буде колядок, бо в Європі, насправді, ми знаємо лише там одну, і це не так популярно, бояться за колядки щедрівки. Ну, для людей це важливо, для людей це дуже важливо, насправді.
знову ж таки, ми перебуваємо в полоні якоїсь абсолютно... Секти руского міра. Точно. Пропаганди, мовляв, на Заході нема колядок. Почнімо з того, що вони до нас зі Заходу прийшли. Через отців Васильян в тодішній Почаївській лаві. Але, власне, люди бояться, що не буде наших, традиційних, усталених. Чому це? Куди вони дінуть? А куди вони колядують? Запевніть наших глядачів, що нікуди не дінуть. А Різдва буде двоє колядок. Ну, то а як буде одне? Будуть колядки. Буде як зі старим Новим роком. Буде головне, все одно колядки, ніхто не при... колядки будуть співати. Колядки, до речі, співають уже починаючи з 4 грудня. Там, коли там, заспівали там. Катавасію «Христос рождається, славте, Христос з небес возносіте», вже... колядку заспівають так. Першу. Це в традиції, до речі, нашій, західній традиції, українській. Але багато хто не знає. Вони не знають, що треба колядки співати, наприклад, до Стрітеня, ось взяти на Дніпрянщину, Слобожанщину. Люди вже від цього відвикли, тому що були певні войовничі традиції російської церкви із цими самими навіть колядками в Україні. Головне, щоб вчили ці колядки, вчили співати. Оце є найважливіше. Тарас Дешевський, кілька слів ще, тому що дуже мало часу в нас залишається. Я би сказав так, колядки не будуть співати, коли не будуть знати діти тих колядок. Так, так, якщо та бабця сидить перед телевізором, дивиться на той канал, то вона не навчить своїх колядок. Точно. Так, друге ще, щодо вогню. Розумієте, моя колега написала гарний матеріал, що він не просто сходить, він ще сходить з рахуванням прильоту літака з Москви і відльоту літака з Москви. І вся трансляція в основному зроблена саме на російському... Прямому ефірі ТВ. Так, тобто все зроблено так, щоб російська пропаганда мала прекрасну картинку. Шкода, що Єрусалим не в Росії, бо вони б вже могли б і там. Нічого, скоро в Москві буде. Краще їм такого не закидати, ще почують. Вони дивлять без нас. Зараз, бачите, коли говоримо про тему Різдва, маємо ще кілька тем, які треба буде обговорити також, бо виявляється, не тільки там ми, які в цьому не настільки добре варимося, але й люди, напевно, які кожної неділі ходять до церкви, не настільки добре все знають. Говорили ми вже про те, власне, та, що коли варто святкувати Різдво. І попри те, що в нашій студії лунали фрази, що Різдво 25-го – це не геть від Москви, все ж таки сходимося на тому, що Росія має великий вплив на церкву, а через церкву на віряна. Віряни, відповідно, будують політику, формують політику держави. Тема важлива. Вітаємо з Різдвом тих, хто святкує його 25-го. Вітаємо тих, хто святкує 7-го. Вітаємо всіх з Різдвом. І, власне, слова отців повторимо, що Різдво – це не просто число, це дата і це події, яку треба розуміти, яку треба усвідомлювати, і все, що від цього походить, треба знати також. Дякую, побачимось рівно за тиждень. Сподіваюсь, кожен зробить свій вибір, з ким йому бути, з більшістю чи з тою непрогресивною меншістю.